Триває епопея з розлиттям нафтопродуктів з буксиру «Аметист» неподалік Чорноморська. Обласна поліція повідомляє про відкриття кримінального провадження за частиною першої статті 243 Кримінального кодексу України «Забруднення моря». Відповідальним загрожує до 3 років в'язниці. Поліцейські оглянули місце інциденту. На момент огляду на воді навколо буксира зберігалися сліди нафтопродуктів. Раніше екоінспектори відібрали проби води у забрудненій частині акваторії для лабораторного аналізу. За результатами перевірки у Держекоінспекції назвуть збитки та з'ясують, хто є власником судна. Обійшовши територію, було зафіксовано біля цього судна сорбент. Сорбент, ми всі чудово розуміємо, що це вже є наслідком, що дійсно була забруднена акваторія. У мене є фото, ось, як там я вам його показати правильно, наявності безпосередньо цих речовин в акваторії. Нашими фахівцями здійснено відбір проб води. При тому всьому на поверхні води було виявлено потоки нафтопродуктів. Нагадаємо, за інформацією деяких ЗМІ, буксир «Аметист» мало не потонув 25 листопада. У трюм буксира потрапило близько 100 тонн забортної води, яку викачували назовні разом з пальним. Зранку 26 листопада інформацію щодо інциденту спростувала адміністрація морських портів України. Така реакція портовиків у свою чергу обурила державну інспекцію, які звинуватили АМПУ в тому, що важлива інформація щодо забруднення була прихована, а дорогоцінний час на ліквідацію наслідків втрачено. У свою чергу державну екоінспекцію обурила така реакція портовиків, які звинуватили АМПУ в тому, що важлива інформація щодо забруднення була прихована, а дорогоцінний час на ліквідацію наслідків втрачено.